Кітюня відпочиває. Чуча у житті Катерини з'явилася майже 3 роки тому. Дівчина згадує, одного дня вирішила забрати пухнасту у жінки, яка знайшла 4 лапу на смітнику. Після цього вже не уявляю без неї життя свого. З того дня вони весь час разом, а найяскравіші моменти Катерина закарбовує у фото та відео. Так і з'явилася сторінка Чучі в соцмережах. Мені чоловік каже, зроби їй якусь сторінку в інстаграмі, хай буде, ну, будуть люди дивитися, це цікаво, там просто викладати якісь фотографії. Тобто раніше це було просто ділитися фотографіями, а зараз вже це, можна сказати, як трошки бренд. Тобто вже і рекламу у нас замовляють, і таке інше. До зйомки пухнасту Катерина не змушує. Камера вмикається лише коли Чуча у настрої. Адже взаємовідносини вкрай важливі, ділиться дівчина. Це в нас вже як член родини, тому що, наприклад, я не уявляю там зайти додому, мене ніхто не зустрічає, тому вона мене як прямо дитинка, вона проситься на ручки, коли я приходжу додому, якось там м'явкає, рада мене бачити. А що для дніпрян означають їхні улюбленці, запитаємо. Ребенок. Це дитина, член родини, однозначно. З ним і на море їдемо, і на дачу беремо. Зараз я без нього не уявляю життя. Коли починають мерчати або лягати тут рядом, ну це, да, це кайф. Котики, ну це родина. Це члени нашої родини, і котики, і собачки, це все єдине, це все наша родина. Ну, улюбленець, по-другому ніяк не скажеш. Так, як люди люблять цвіти або люблять тваринок. От для нас він, ну, улюбленець. Ми його любимо, ми його балуємо. Чому люди так прив'язуються до пухнастих, особливо до котів? Ми вирішили запитати у експертів. Психологи запевняють, зв'язок між тваринами і нами існує дуже давно. І контакт із ними – це доза гормону щастя – дофаміну. Це такий, як можна сказати, друг на друг, який буде постійно там чекати, поки буде спілкуватися і так далі. І з ним простіше, частіше, ніж з людьми. І вони більш самостійні. А емоційна прив'язка завжди є, тому що про них треба піклуватися, вони віддають емоційний свій контакт, ну і чисто тактильно. А за це люди дарують їм свою любов і турботу, ба більше створили навіть неофіційне свято – Всесвітній день кішок, яке щороку відзначаємо 8 серпня. Головна мета цієї дати – не лише вшанування пухнастих улюбленців, а й привернути увагу до проблем безпритульних тварин. Антоніна Чайко та Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».